Волинянин на фурі збив на смерть велосипедиста на Львівщині. Про це інформує тамтешня поліція. Відомо, що ДТП трапилось 24 жовтня ввечері на автодорозі поблизу Радехова у Червоноградському районі. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки «Вольво», якою керував 52-річний житель Волинської області, та велосипеда під керуванням 45-річного чоловіка. Після чого на велосипедиста наїхала ще й вантажівка «ДАФ», якою керував 44-річний житель Хмельницької області. Внаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Нині проводиться розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.